У зв'язку із зміною соціального законодавства певні нововведення відбуваються і у роботі Смілянського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Змінюється не тільки назва, а й певні функціональні обов'язки працівників. Ми маємо привести до відповідності назву нашого центру, так як по всій Україні. Ми називалися Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тепер ми обираємо для сім'ї, дітей та молоді, ми просто для всіх громадян, для містян Центр соціальних служб. Відповідно, ми просимо змінити нам положення. Це залишається те саме? Ні, ну в основному сегмент молоді тут працювали. Ні, ми тепер можемо вирішити так, ми працюємо з усіма громадянами, хто звертається. І два сегменти нашої роботи. Перше – це надання соціальних послуг, а друге – це соціальна робота. От послуги ми орієнтовано надаємо, нам чітко в положенні прописано, це 10 наших послуг. Консультування, адаптація, підтримка, реабілітація, супровід, медіація сімейних конфліктів. Тобто вони є в положенні чітко виписані. А соціальна робота – це оцінка потреб всіх громадян, всіх, просто всіх громадян без виключення. І ми цю оцінку потреб робимо і в тому числі і для територіального центру, і для інших надавачів соціальних послуг. Також Ольга Рак зупинилась на одному із нововведень у роботі їх центру. Про це давно мріяли і планували таку послугу, твердить вона. В нашого керівництва є така амбітна, гарна, благородна мета – це створення соціальної служби таксі, так зване соціальне таксі, служба перевезення осіб маломобільних груп населення. В зв'язку з цим ми хочемо внести в наше положення таку зміну, що ми можемо створювати при собі на базі свого центру такі відділення, в тому числі і мобільну групу перевезення. Хочемо подати документи до 1 квітня, тому так і поспішаємо, до 1 квітня на Міністерство соціальної політики для того, щоб брати участь у конкурсі на отримання безкоштовно з автомобіля, транспортного засобу для перевезення маломобільних груп населення. Мабуть, не таксі тоді буде? Ні, це буде мікроавтобус, обладнаний спеціальним пристроєм. У вас буде водій, у вас буде транспортний засіб? Так, і в нас там є другий додаточок, це зміни до штатного розпису. Якщо буде наданий цей автомобіль, то тоді ми будемо мати можливість влаштувати ще 3 особи до себе на роботу. Це водій, диспетчер і людина, яка буде супроводжувати людину з інвалідністю. У державному бюджеті передбачено орієнтовно десь 30 мільйонів гривень для громад. Ми подаємо зараз пакет документів, поучаствуємо в цьому конкурсі. Ну а може улибнеться нам удача, це... Якщо не пройде лотерею, то... Якщо так, то нічого не виграємо. Це будемо казати. Питання, так, 50 на 50, але ми все-таки попитаємося поучаствувати в цьому конкурсі. В разі виграння цього, називаємо його, гранта, чи джекпота, як його хто хоче, так і називаємо. Це буде автомобіль, ну, це буде більш всього, що автомобіль іномарка, це буде з гідробортом, повністю це все. Але одна із умов є в тому, що вже на початок подання всіх документів для участі в цьому конкурсі, в штатному розписі, установи вже повинен бути водій, повинен бути, будемо казати, людина, яка супроводжує, і повинна бути диспетчерська служба. Це соціальне таксі, воно для чого створено. Люди маломобільні групи населення, значить, вони через диспетчерську службу замовляють. Це не буде поїздка там у магазин або ще куди, це буде лікарня, це, будемо казати, ну, певно прописано це все в положенні, буде прописано. Якщо так воно буде, ну, є, наприклад, в області і в цілому державі, так називаємо, фонди. Родини не читали, значить, вони, це Умань зараз отримали таке соціальне таксі, вони учасливали в цьому гранті, це Золотоноша. На базі автомобіля Ford з гіробортом повністю це все, ну, повністю обладнана це автомобіль. Але ж справа в тому, ще раз повторюся, для того, щоб ми поучаствували, одна із умов є в тому, що в нас вже передбачено штат, передбачені видатки, ну, утріри. Ми зараз просто-напросто в штатному розписі ми прописуємо кількість більшим штатну чисельність на 3 особи, але це, будемо казати, воно не буде воно підкреплено на даному етапі ніякими грошовими, додаткових видатків із бюджету воно не передбачає. Ми просто це зараз передбачаємо. В разі, будемо казати, все нормально, тоді ми, відповідно, додаємо видатки на утримання цього автомобіля, на заробітну плату і на все інше. Ну, я рахую, варто попробувати, нас це ні до чого не зобов'язує, але ж, ну, всі, які гранди є, ми в них повинні приймати участь.